Всім привіт! Мене звати Станіслав Куценко, і я є начальником головного територіального управління юстиції в місті Києві. Сьогодні ми продовжуємо серію консультацій щодо того, якими правами ви володієте, як ви можете їх захистити, і головне, як система юстиції може вам в цьому допомогти. Нагадаю, що у нас з вами є постійний інтерактивний зв'язок. Якщо у вас є певні запитання, ви можете їх задавати за імейлом, який ви бачите зараз на екрані. І в режимі щотижневого спілкування ми з вами продовжимо таку практику, коли ми будемо відповідати на ваші запитання. Сьогодні я вам хочу розповісти ще про одну цікаву ініціативу Міністерства юстиції, яку запустив міністр юстиції Павло Петренко цього тижня. І вона полягає в тому, що віднині стартувала національна кампанія, яка називається «Я маю право». Як відомо, Міністерство юстиції – це Міністерство справедливості. І воно покликане для того, щоб дійсно захищати права пересічних українців, допомагати в їхній реалізації і, головне, навчати цим правам, навчати їхньому захисту. Зокрема, кампанія «Я маю право» була запущена спільно з USAID-ом, які допомогли в реалізації цього проєкту. І вона полягатиме в тому, що поступово українці повинні будуть набувати базові знання і навички у захисті своїх прав. Тому що правовий лікнеп, а саме уміння людей використовувати свої права, знання цих прав є основою побудови сильного громадянського суспільства. Я нагадаю, що у європейських країнах, в цивілізованих країнах громадяни давно вже знають свої права, і ми бачимо, що там побудовані сильні демократії, які показують приклад для інших країн, як можна розвиватися. І я впевнений, що Україна так само повинна шляхувати цим же самим шляхом. Тим більше в контексті отримування безвізового режиму в наступних кроках асоціації України з Європейським Союзом ці питання стають тим більш актуальними. У 2017 році кампанія «Я маю право» буде спрямована на три головних напрямки. Це безпосередній доступ громадян до правосуддя, захист прав власності громадян і роз'яснення в тому, як боротися з корупцією у вищих навчальних закладах. Насправді, це є дуже актуальні групи прав для українців, тому що всі українці прагнуть, щоб в Україні були справедливі суди. Нагадаю, що запущена зараз реформа самої системи правосуддя, коли не буде розрізаних судів, коли громадяни не будуть розуміти, де можна захистити свої права. Зараз проводиться реформа Верховного суду України. І так само, якщо говорити про право власності, захист права власності, то Міністерство юстиції в цьому напрямку так само активно працює. Зокрема, в попередніх випусках ми з вами говорили про те, як легко можна зареєструвати бізнес за одну добу, як можна ліквідувати бізнес, якщо вам це потрібно. В Міністерстві юстиції працює так звана антирейдерська комісія, був прийнятий закон антирейдерський, який допомагає захистити ваші права. І, звичайно, для українців важливо, щоб вони отримували якісну освіту, тому що освіта – це основа всього. І якщо буде хороші знання у українців, то, відповідно, наше суспільство буде заможним і успішним. Тому на 2017 рік визначено пріоритет боротьба з корупцією вищих навчальних закладів. До речі, Міністерство юстиції України тісно працює з Міністерством освіти України. І, зокрема, будуть змінені критерії юридичної освіти в Україні. І віднині, коли будуть запити від юридичних компаній, від Міністерства юстиції, від органів влади на хороших юристів, на кваліфікованих юристів, Міністерство освіти буде готувати саме тих спеціалістів, які є компетентними і володіють тими знаннями, компетенціями, навичками, які важливі для того, щоб надавалися ефективні юридичні послуги. Тому, відповідно, спільно з іншими органами влади, спільно із партнерськими організаціями, ми впевнені, що кампанія «Я маю право» буде успішною і допоможе вам в захисті ваших основних прав. А зараз я хотів би описово розказати про те, які ж права є у громадян. І хочу сказати, що вони, перш за все, закріплені в Конституції України, а також у Загальній декларації прав людини, яка була прийнята Організацією Об'єднаних Націй, і яка так само розповідає і закріплює ті права, якими володіють і громадяни по всьому світу, особи без громадянства, українці. Зокрема, права можна поділити на певні групи. Потім ми поговоримо про практичні значення реалізації цих прав. Перша група – це громадянські права. Це ті права, які не може ніхто у вас відняти. Це право на громадянство, на особисту незалежність, недоторканність житла, таємницю листування та інші права. Це ті речі, які ви можете мати, які ви маєте право на те, щоб вони були захищені, і які ви можете активно використовувати. Також важливою групою прав – це є економічні права. Тут Міністерство юстиції знов-таки є вам у нагоді, тому що ми допомагаємо захищати економічні права, а зокрема вони стосуються в тому, що ви можете самі створювати бізнес, брати участь у бізнес-справах,
ви маєте право на те, щоб працювати, отримати гідну заробітну плату, отримати хороші відпустки і реалізовувати себе як успішний громадянин, будувати власну хорошу кар'єру. Наступна група прав – це соціальні права. Звичайно, ми можемо потрапляти інколи в складні ситуації і необхідна буде допомога від держави. І тут на цьому етапі є безумовно виплати від держави по безробіттю, наприклад, коли втрачається працездатність, коли людина, наприклад, була травмована або інші ситуації складні сталися, то наступають виплати від держави і це відноситься до групи соціальних прав. Важливою групою прав це є політичні права. Я думаю, що це є особливо цікаво для тих громадян, які є активними. І хочу сказати, що в Конституції України, наприклад, в статті 63 закріплено право на свободу об'єднань. Це є дуже доречне право для всіх демократичних країн, тому що громадяни України, як і особи без громадянства, мають право об'єднуватися в громадські організації, громадські об'єднання для того, щоб захищати свої права. Нагадаю, що ці організації вони є основою громадянського суспільства. Тому чим більше в Україні буде громадських організацій, громадсько активних громадян, тим сильніше у нас буде суспільство, і тим швидше ми будемо економічно і демократично розвиненими. Тому закликаю всіх об'єднуватися в громадські організації і бути активними. Так само є найпростіше право, воно закріплене в Конституції України, це стаття 39 – право на участь у зборах та мітингах. Я думаю, що українці активно це право використовують, і коли є певні непорозуміння між владою і громадянами, це є проявом прямої демократії, коли громадяни можуть вийти на певні акції, пояснити свою позицію і відповідно відстояти свої права. І є інші політичні права, зокрема, брати безпосередню участь в управлінні державою, в управлінні державними справами. Це закріплено в статті 38 Конституції. І тут можна реалізовувати це право через громадські ради при органах влади, знову-таки через консультативно-дорадчі органи при органах влади, при органах місцевого самоврядування. І загалом тенденція в Україні показує, що громадяни активно використовують ці права і, відповідно, громадянське суспільство в Україні розбудовується. Наступна група прав, про які я хотів би сказати, це культурні права. Громадяни мають право на те, щоб отримувати якісну освіту, на те, щоб отримувати і знайомитися з духовними цінностями, які є в Україні, з духовними надбаннями. І це є ті невід'ємні права, які так само супроводжують українців протягом життя і які треба використовувати. Важливим групою прав це є екологічні права, тому що українці мають право на хорошу екологію в нашій країні. Українці мають право відстоювати ці права. З цим так само впорується Міністерство екології, але так само українці можуть своїми силами захищати це право. І головне, ми повинні розуміти, що екологія – це майбутнє, як України, так і землі загалом. І зараз є глобальні тенденції в тому, щоб боротися з глобальним потеплінням, скорочувати викиди шкідливих речовин в атмосферу. І українці так само мають право на те, щоб екологія в Україні була на належному рівні. І ще одною групою прав, на які я хотів би звернути увагу, це є сімейні права, тому що українці мають право на створення сім'ї, мають право на те, щоб сім'я була успішна, щаслива, а держава створює умови для того, щоб надавалися всілякі вектори розвитку цієї сім'ї. Це і психологічна допомога, це і швидка реєстрація шлюбу. І в цьому Міністерство юстиції допомагає через проєкт, наприклад, «Шлюб за добу», через можливість реєстрації дитини безпосередньо в пологовому будинку. Тому ці всі механізми максимально спрощуються для того, щоб громадяни отримали максимальний ефект від того, що держава надає, від тих послуг, які держава реалізовує. Ну і хотів би сказати те, що не тільки права закріплені в Конституції України. Громадяни повинні так само пам'ятати про їхні обов'язки, тому що держава – це така сутність, коли є певний баланс, є законодавча, виконавча, судова гілка влади, є у громадян і органів влади права, але так само є і обов'язки. Так само громадяни теж повинні дотримуватися певних обов'язків і пам'ятайте про це, тому що, на жаль, через правовий нігілізм часто українці забувають про те, що треба певних речей дотримуватися і якщо ви і ми разом будемо дотримуватися певних обов'язків, то так само іншим українцям буде комфортно, тому що там, де починаються права іншої особи, там закінчуються ваші права, там починаються певні обов'язки. І обов'язок полягає в тому, що громадяни повинні сплачувати податки, повинні подавати декларації про свої доходи, повинні дотримуватися правопорядку, не порушувати його, не вдаватися до різних
агресивних дій, до терористичних дій. І, безумовно, цих обов'язків українці повинні дотримуватися. Тому це ті речі, про які варто пам'ятати українцям. Хочу сказати, що Конституція України в свій час і наразі була визнана однією з найбільш демократичних конституцій, тобто максимальна кількість прав в ній закріплена. Але не потрібно забувати про те, що так само має бути активна громадянська позиція українців, тому що не можна жити від виборів до виборів і чекати від того, що тільки держава буде забезпечувати всі базові необхідні права і подібні речі. Так само українці повинні бути активними, знати свої права, вивчати ці права, захищати ці права. А Міністерство юстиції, як Міністерство справедливості, буде в цьому сприяти. Тому я пропоную слідкувати за розвитком кампанії «Я маю право», яка нині стартувала в Україні, знати свої права, вміти їх захищати і розповідати іншим про їхні права. Ну, а ми будемо вам в цьому допомагати. Тому я пропоную далі слідкувати за нашими випусками, за тими консультаціями, які ми надаємо. Пропоную звертатися до головного територіального управління юстиції в місті Києві. Наша адреса – це провулок Музейний 2Д і у місті Києві. І безпосередньо реалізовувати свої права. Я дякую за те, що ви сьогодні були з нами. З вами був Станіслав Куценко, начальник головного територіального управління юстиції в місті Києві. І до нових зустрічей!